Не знаєте, як урізноманітнити своє дозвілля взимку? А ми знаємо. Можна зайнятися тюбінгом. Ні-ні-ні, це не те, що ви подумали. Ось ми, ось гірка, і зараз нас із неї добряче спустять. Ну, а страшно це чи ні, дізнаєтеся за кілька секунд. Як ви зрозуміли, тюбінг – це катання на надувних санках, тюбах, побуті. Їх іноді називають ватрушками, бубликами чи пундиками. На Закарпатті наразі діє єдиний тюбінговий парк, а тому у нашому регіоні цей вид дозвілля не дуже популярний. Проте з часом все зміниться, перспективи великі, каже адміністратор Денис. По-перше, щоб кататися на тюбі, не потрібно володіти ніякими спортивними навиками. По-друге, займатися тюбінгом можуть люди всіх вікових категорій, адже це абсолютно безпечно. У нас тут відвідувачі були мінімально зафіксовані 2,5 роки, максимально приблизно 60, точно не уточняли. Якщо дотримуватись правил безпеки, то ймовірність травми нульова. Правила тут прості – кататись на тюбі по наших трасах, не кататись на тюбі двом дорослим людям, не їздити на животі головою вперед, ну і не засовувати ноги всередину тюба. Парк такого розміру приблизно розрахований на 100 осіб. Не дивлячись на те, що відкрилася тюбінгова атракція трохи більше тижня тому, відвідувачів тут чимало. Мені подобалося, мені боялась кататися. Ребенок боялся не так сильно, як я. Перший раз я закрила очі. Це було жутко страшно, але дуже-дуже екстремально. Я, правда, як ребенок. Ну, як з дитинства. Клас, мені дуже подобається. Частими відвідувачами, зі слів адміністратора, тут є школярі, яким вчителі влаштовують цікаве зимове дозвілля. Приїжджають групи школярів, там замість уроків фізкультури навіть можна як варіант. Організовані групи дітей з малозабезпечених сімей, їх теж організовують групки, і ми їх безкоштовно у себе катаємо. Ну що ж, а тепер саме час ділитися нашими емоціями. Страшно метрів перших десь 3. Але оскільки вони швидкоплинні, то не страшно абсолютно.